з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 71-й день російської агресії проти України. Кожен з нас продовжує робити все можливе для перемоги на своєму фронті. Про головне на цю годину – далі у випуску. Два ракетні удари нанесли орки по Дніпру 4 травня. Першу ракету сили протиповітряної оборони збили, інша влучила в залізничну інфраструктуру. Внаслідок обстрілу зруйнована колія, адмінкорпус та контактні мережі. Рух потягів наразі призупинили. На щастя, постраждалих немає, зазначила на брифінгу речниця ДСНС області Дар'я Цуркань. Але у будинках дніпрян, розташованих поряд з місцем повітряної атаки, повибивали шибки. У під'їздах та квартирах у деяких помешканнях обвалилася стеля. Фахівці ж вкотре закликають мешканців не ігнорувати сигнал тривоги і під час сирени слід переходити в укриття. Якщо такої можливості немає, користуватися правилом двох стін. А ще наполегливо прохають не фіксувати обстріли. Не фіксуйте вибухи на мобільні телефони, тим паче не поширюйте відео, фото, матеріали через мережі інтернет та не пересилайте через месенджери. Такими діями ви підвергаєтесь загрозі наступного прильоту. Зазначимо, наразі на Дніпропетровщині все стабільно. Ворог та техніка на території відсутні. Кордони під контролем ЗСУ, Нацгвардії та тероборони. Підприємства критичної інфраструктури, магазини та аптеки працюють і мають запас необхідного. Спокійно зараз і в Синельниківському та Криворізькому районах, які межують із зоною бойових дій і часто потрапляють під обстріли рашистів. Жоден населений пункт нашого району не був обстріляний. Все під контролем Збройних сил України. Наразі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої всі бойові розпорядження. Віримо Збройним силам України і все буде добре. Головне, не панікуємо. 83 роки тому ворогами були нацисти, а сьогодні – рашисти. 8 травня Україна відзначатиме День пам'яті та примирення, а 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Із новими реаліями прийшли й зміни у гасла до цих дат. Замість «пам'ятаємо, перемагаємо» цьогоріч буде «перемогли нацизм, переможемо і рашизм». В Українському інституті національної пам'яті пояснили, для українців ці дні символізують не тріумф переможців над переможцями, а є нагадуванням про страшну катастрофу. Натомість символ пам'яті незмінний – червоний мак. Єдність – сила. Слава героям! Запрошуємо до Чорнобаївки. Нацбанк України випустить пам'ятні монети, присвячені війні з Росією. Ескізи до них створили як українські автори, так і митці з-за кордону. Перша серія розповість світові про героїчний спротив українців-агресору. На кожній монеті два зображення. На аверсі ескіз за мотивами «Єдність – сила», на реверсі зображення за мотивами «Допомога країн-партнерів». Також на монетах буде острів Зміїний та славнозвісна фраза про руський корабль. Порадують нумізматів привид Києва і монета «Берегиня». Остання узагальнює образ українських жінок, які оберігають мужніх та героїчних захисників України. Загалом випустять 10 пам'ятних монет. Україна та Великобританія скасували експортні мита та квоти. Угода діятиме рік, але може бути продовжена за домовленістю сторін на новий термін. Про це повідомляє Мінекономіки. Відтак, український бізнес матиме змогу збільшити експорт товарів з високою доданою вартістю. Йдеться найперше про борошно, зерно, молочну продукцію, м'ясо птиці та напівфабрикати, томатну пасту, мед, кукурудзу, пшеницю. Саме ці товари Україна традиційно експортує до Англії. Це не лише сприятиме розвитку вітчизняного виробництва, але й збільшить надходження валютної виручки, зміцнить економіку України, пояснили у відомстві. Нагадаємо, 27 квітня Єврокомісія запропонувала скасувати всі торговельні обмеження для українських товаровиробників. Остаточно це рішення у ЄС збираються ухвалити найближчими тижнями. Спеціально для України планується зробити у прискореному режимі. Уже понад мільйон молодих дерев висадили цьогоріч на Дніпропетровщині. За декілька років на колишніх степах забуяють ліси. Їх загальна площа – понад 1,5 гектарів. Однак і це не межа. Що саджають, як вирощують і скільки ще планують зростити – про все розкажемо в наступному сюжеті.
На перший погляд може здатися, що це звичайнісінький степ, який вже довгий час окупований бур'яном та бадиллям. Однак вже за декілька років на цьому місці зеленітиме ліс. За нашою спиною це не степ розпаханий, це вже створені лісові масиви, які вже прижилися. От буквально у мене під ногами ми бачимо висаджену минулорічну посадку. І оце все, що ми думаємо, що це степ і бур'яни, дивіться, сосінка з приростом, сосінка, сосінка, сосінка. Через кожних 30-40 сантиметрів ми тут вже бачимо дерево. Окрім сосен, лісники засаджують колишній степ й іншими деревами. Могутні дуби, багатолисті клени, квітучі акації – це далеко не весь перелік майбутніх господарів лісу. Однак, щоб вони по-справжньому запанували, треба почекати. Прирост складає в перших два роки близько 5-7-10 сантиметрів на рік. І далі, в залежності від того, як дерево підростає, приріст стає більшим, більшим і більшим. Відповідно, вже 10-річні дерева дають прирост від 40 сантиметрів до метра за один рік. Виростити ліс – процес не з простих, каже помічниця лісничого Ольга Оленіч. За її словами, хвойні дерева краще висаджувати на пісках. Такий ґрунт для них найкращий. Ще одна важлива умова – гарний полив або ж рясні дощі. Осінню, зимою збираємо шишку, відправляємо в Царичанське лісництво на переробку. Від тіля отримуємо сімена, насіння отримуємо. От ми отримали насіння, там вказаний клас, скільки важить 1000 сімен. Далі ми його висчитуємо, скільки нам треба на цю площу висіяти сімен. Насіння висівають у борозни, далі присипають рослиною сумішю та накривають агроволокном. Наступні етапи – полив та прополка. Вже за рік сіянці можна використовувати для заліснення нових ділянок. Потім лісники проріджуватимуть ряди та залишать лише найміцніші дерева. Доходить до возраста від 5 до 7 років сосна. Ми починаємо робити рубки освітлення. Дивимося на сосну, якщо вона достигла, що красива, пишна, густа. І 5 років є, робимо освітлення. Ми пиляємо нижні яруси, щоб можна було в случае пожежі заїхати трактору, зайти людям, спокійно було удобно потушити пожежу. І, во-вторых, починає сосна набирати свою крону. Вона починає йти в масу і піднімається, і стовбур починає формуватися в неї. Цієї весни на Дніпропетровщині створили вже 170 гектарів лісу. На цій площі висадили понад мільйон молодих дерев. Вже за півроку, восени, у лісгоспах Дніпропетровщини планують висадити вдвічі більше – ще майже 2 мільйони саджанців. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Бабак Віщун у полоні. Рашисти окупували біостанцію Харківського університету імені Каразіна, що на території Великобурлуцької громади. І майже 4 десятки бабаків, які зараз там у небезпеці. Серед них і народний метеоролог Тимко, який щовесни передбачав погодні зміни. Про це розповів завідувач лабораторії екології Володимир Грубник. За останньою інформацією, усі тварини живі. Ними опікуються люди, які попри російську окупацію залишились на станції. Але життю пухнастих загрожує зграя місцевих собак, яких покинули господарі. Вони здичавіли та намагалися дістатися кліток з бабаками. Втім, випустити червонокнижних гризунів не можна, зазначає Грубник. На волі вони не виживуть, бо в Україні зникають угіддя, де тварини можуть мешкати. Рот на замок. В Україні можуть підвищити штрафи за лайку у громадських місцях. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Так, нецензурні вислови, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії коштуватимуть порушнику громадського порядку від 150 до 510 гривень. Окрім того, за лайку можна й отримати до 40 годин виправних робіт або навіть арешт строком до 10 діб. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на Ютуб. Продовжуємо боротися за свою свободу та незалежність, щодня наближаючи нашу перемогу. Все буде Україна!